Доброго ранку, 8.30. Служба новин Суспільного мовника продовжує свою роботу на каналі «Поділля Центр». Ми розповідаємо про події п'ятниці, 27 липня. В студії ведуча Світлана Поробок. У ніч з 26 на 27 липня, повідомляє тимчасово виконуючи обов'язки прес-секретаря патрульної поліції в області Людмила Чернилевська, на автодорозі М-12 Стрий-Знам'янка поліцейські виявили водія за кермом «Вольцвагена» з ознаками алкогольного сп'яніння. Дорожньо-транспортних пригод не було. У Хмельницькому на службу 102 надійшло 48 викликів. Патрульні виявили трьох нетверезих водіїв. В місті сталася дорожньо-транспортна пригода. Близько 4 ранку на перехресті вулиць Старокостянтинівське шосе та Шевченка водій «Вольцвагена» не дотримався безпечної дистанції та швидкості руху, не зреагував на дорожню обстановку та зіштовхнувся з автомобілем «Део Ланос». Люди в цій ДТП не травмувалися, автівки пошкодилися. На водія «Вольцваген» поліцейські склали протоколи за статтями 124 та 130 і винесли постанову за 126 статтею. За ніч патрульні зафіксували більше 40 випадків порушень правил дорожнього руху, перетин подвійної горизонтальної лінії дорожньої розмітки, порушення правил проїзду перехрест та технічну несправність транспортних засобів. За словами Людмили Чернилевської, за ніч надзвичайних подій у місті не трапилося. Акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Лідія Ланкевич повідомила, за ніч народилося 6 дітей, 3 хлопчики та 3 дівчинки. Найбільша вага дитини – 3 кг 950 грамів, найменша – 2 кг 770 грамів. Акція «Тест заради життя» відбудеться сьогодні у сквері імені Шевченка в Хмельницькому. Триватиме вона з 10 до 14. Захід організовує міське управління охорони здоров'я до Всесвітнього дня боротьби з гепатитом, який щорічно відзначають 28 липня. За словами начальника управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Бориса Ткача, акцію організовують, аби хмельничани більше знали про поширення, симптоми, методи діагностики та лікування гепатиту. У рамках заходу охочі можуть отримати консультацію спеціалістів і безкоштовно пройти швидкий тест на визначення гепатиту С. Буде розміщено намет, де кожен бажаючий зможе поспілкуватися з лікарем-інфекціоністом, лікарем сімейної медицини, отримати якусь інформацію про вірусні гепатити і в вигляді усного спілкування, і в вигляді буклетів, флаєрів, і пройти обстеження на вірусний гепатит С. За словами Бориса Ткача, управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради співпрацює з міжнародним благодійним фондом «Альянс громадського здоров'я». Саме ця організація передала 150 тестів для проведення акції. Крапля крові капається на спеціальну смужку, кров поширюється по смужці, в залежності від того, чи одна, чи дві смужки забарвлюється в більш інтенсивний колір, визначається, чи є антиген гепатиту С, чи він відсутній в організмі. Під час акції «Тест заради життя» у сквері імені Шевченка працюватиме моя колега Ірина Хижа. Детальніше про перебіг заходу дізнаєтеся у наступних випусках новин. Вихідними чоловічі футбольні команди Хмельниччини проведуть зустрічі 1/4 фіналу Кубку області. Гратимуть 8 із 16 команд, серед яких за 2 дні змагань мають визначитися півфіналісти. Заступник голови обласної федерації футболу Микола Кузнєцов каже, змагання за календарем мають завершитися на День Незалежності. Тож 24 серпня відбудуться фінальні матчі на стадіоні Поділля Хмельницького. Тоді ж стануть відомі володарі Кубку області з футболу. Що стосується команд, то якраз в цьому році вони настільки рівні, що прогнозувати той чи інший результат я би не став. Тому я тільки очікую цікавих матчів на стадії 1/4 фіналу, а не кажучи вже за фінал. Я думаю, що ті ж самі команди, які в тому році приймали участь, вони і в цьому році на перших ролях, тому я думаю, що, знову ж повторюсь, що четвертьфінали, півфінали будуть достатньо інтересні. У минулому році головна нагорода цих обласних змагань дісталася команді «Случ» зі Старокостянтинова. Наш випуск завершено, наш ефір продовжується. Ви зараз побачите ранкове шоу, а ми з вами зустрінемося о 13.30.